Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Так, от, всі громадяни України з картами побиту з доступом до ринку праці, а також біженці, які прибули до Польщі після початку війни в Україні, вони можуть подавати свої заявки на допомогу в рамках програми Сімейний Капітал опікунчень». Так от у рамках цієї програми можна отримати грошову допомогу в розмірі 12 тисяч злотих. Це або по 500 злотих протягом 24 місяців, або по 1000 злотих протягом одного року. Незалежно від рівня доходу родини на другу та наступну новороджену дитину у сім'ї. І гроші виплачуються з 12 по 36 місяць життя дитини. Тому я підготував для вас таку покрокову інструкцію, як подати заявку на ці виплати через портал ЗУС. Тому, Поставте лайк під цим відео. Це допомагає йому розвиватися, а я ж вам розповім, як це правильно зробити. Так от на головній сторінці порталу ви обираєте опцію увійти через надійний профіль. Потім ви ще раз підтверджуєте, що хочете саме так залогуватися на портал. І натискаєте профіль Зауфани. Далі вводите дані для логування до довіреного профілю, і вас же потім переадресує на сторінку для подачі заявки. На ній можна одразу переключитися на мову українську. Та потім обираєте в меню Сімейний капітал опіки. Далі створюєте нову заявку. І на першому етапі потрібно буде вказати, що ви подаєте заявку як один з батьків дитини з України. І в дужках вказана форма заявки для ЗУС. Далі потрібно буде вказати, чи ви оформлюєте заявку як громадян України, який заїхав до Польщі до 24.02 чи після. На наступному етапі заповнюєте формуляр зі своїми персональними даними та своєю адресою проживання у Польщі. Далі обираєте, чи ви бажаєте отримувати по 500 чи по 1000 злотих щомісяця протягом 24 або 12 місяців відповідно а також ввести номер банківського рахунку. Після цього треба буде натиснути кнопку додати дитину. І після введення даних на дитину потрібно буде поставити галочку напроти мама чи тато. Потім також можна буде додати і іншу дитину до заявки. Або якщо у вас одна дитина, то перейти до наступного етапу. Там треба буде поставити галочки і погодитися з усіма роз'ясненнями. І на завершальному етапі потрібно буде додати скан копії наявних у вас документів на дитину. А для біженців з України ще й документи з датою перетину кордону з Польщею. І підписання заявки відбувається за допомогою довіреного профілю. Нагадаю, ще також, що дуже важливо, подання такої заявки на отримання допомоги в рамках сімейний капітал опікунчень можна з першого числа місяця, в якому дитині виповнюється 9 місяців, і до кінця місяця, в якому дитині виповнюється 1 рік. Якщо ж ви подасте таку заявку пізніше, то виплату буде зменшено вже на 500 злотих за кожен місяць, який минув. Тому, якщо ви підпадаєте під ці умови, то обов'язково ж, звичайно, подавайте заявку на отримання цих коштів. Ну що ж друзі, сподіваюся, відеоролик був корисним. Не забувайте поставити лайк. Саме це допомагає моєму каналу розвиватися, бо я ці відеоролики роблю саме для вас, щоб вам допомогти. А також внизу в описі під відео хотів би нагадати, що ви знайдете посилання для безкоштовних переказів грошей з Європи до України. За цим посиланням через систему профі ви отримуєте безкоштовні перекази грошей, а також 5 євро кешбеку за свій переказ. Тому посилання буде в описі під відео. Реєструйтеся зараз, а кошти переводьте, коли вам це буде необхідно. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступних відео. Всім наразі!